Цієї ночі дрони налетіли по багатьох російських районах, областях і містах. І, зокрема, в так званому Міністерстві оборони Росії теж визнавали цю масштабну атаку, але написали далеко не про всі об'єкти і не про всі райони, які опинилися під ударом безпілотників камікадзе, ударних дронів цієї ночі на території Росії. Отже, в їхньому Міністерстві оборони, у відомстві Шойгу, повідомили про перехоплення 12 українських, як вони пишуть, БПЛА, з яких 5 на територію Брянської області, 1 на територію Курської, ще над Білгородською областю, 2 над Ростовською і ще 3 над територією Краснодарського краю. Тобто бачимо, що частина дронів полетіла на південь Росії, і росіяни стверджують, що вони все збили, все перехопили на рівні Міністерства оборони Росії, але збили вони далеко не все і згадали далеко не про все у цьому повідомленні, яке ми щойно бачили, тому що вже відомо, що, зокрема, в Краснодарському краї відбувся успішний удар по Афіпському нафтопереробному заводу. Там були і вибухи, там і пожежа була. Зрештою, кадри з Росії зараз можемо побачити, як ці дрони летіли, і били по різноманітних об'єктах. Не долетел. Бачимо якраз такий каскад вибухів кількох, і от росіяни все це коментують за кадром. Якраз це із півдня Росії кадри. Там відбулася атака в районі якраз Краснодара, поблизу самого Краснодара є містечко Афіпський і Городок, як вони це називають. Так, і там, власне, містоутворюючим підприємством є нафтопереробний завод, по якому вже українські дрони прилітали і виводили з ладу цей НПЗ. Там поруч ще декілька нафтопереробних заводів у цьому районі зосереджено. По всіх них Україна вже дронами атакувала, і по нафтобазах, які зосереджені в Краснодарському краї. І в цьому випадку удар повторився, і є вже підтвердження того, що влучання по Афіпському НПЗ були успішними. Там відбулося загоряння. Сподіваємося, що після цієї пожежі цей НПЗ буде виведено з ладу знову принаймні на деякий час. Нагадаю, що учора відбувся успішний удар по Рязанському нафтопереробному заводу, який належить компанії «Роснефть». І вже згодом наші джерела, зокрема в Головному управлінні розвідки, в наших спецслужбах повідомили, що це була саме успішна операція українських спеціальних підрозділів, які вивели з ладу Рязанський НПЗ. Ще в інших районах, теж в Воронезькій області, такі удари вчора відбувалися. Цієї ночі, окрім Краснодарського краю, Ростовської області, також вибухи лунали, зокрема, і в Орловській області. Там на Орловщині виведено з ладу енергетичну інфраструктуру в кількох районах цієї Російської області. Йде мова про Глазуновський і Свердловський район Орловщини, і в обидвох районах зникло світло. В населених пунктах росіяни сидять там без електроенергії, без освітлення в зв'язку із вибухами і появою дронів. Пишуть про це російські телеграм-канали, зокрема. І також пишуть про те, що і в Курській області проблеми з електроенергією спостерігаються принаймні в одному населеному пункті. Там теж завітали безпілотники цієї ночі. Отже, Орловщина, Курська область, Білгородська, як вже було згадано, крім того, Ростовська і Краснодарський край. Це ті регіони, які точно дрони атакували. Крім того, є повідомлення зі Смоленщини, що і там лунали вибухи. Просто наслідки тієї атаки на Смоленщині поки що встановлюють. До кінця вони не зрозумілі. Але бачимо, що нальоти українських дронів на Росію продовжуються кожної доби, кожної ночі. В цьому випадку ми розуміємо, що зупинятися не можна і виводити з ладу російську енергетичну інфраструктуру, паливну енергетичну інфраструктуру, ті самі НПЗ. Це необхідність, яка просто зумовлена, продиктована тими обставинами ведення війни сучасної проти ворога. Росіяни використовують усі ці ресурси та інфраструктуру саме для агресії, для бойових дій. І ще коротко згадаємо про реакцію вчора і про допис нашого представника України в Організації Об'єднаних Націй Сергія Кислиці. Кислиця
кислиця, як ми знаємо, має неперевершене почуття гумору. І вчора з гумором наш спеціальний представник в Організації Об'єднаних Націй нагадав про необхідність знищення Керченського мосту. Ось такий допис з'явився у Сергія Кислиці в соцмережі X або ж Twitter. Він, зокрема, опублікував список, такий собі список мостів, типів мостів станом на 24-й рік. І є там аркові мости, як бачимо, підвісні, і різні типи мостів. Ну і також Керченський міст, як ви бачите, або Керченські мости. Внизу кадру там просто порожнеча. Тобто це ті мости, яких не існує і не має існувати. Ну, вже бурхлива реакція на Росії через цей допис Сергія Кислиці в соцмережах. Сприймають це як офіційну позицію України і таку собі заяву про те, що скоро Керченський міст перестане існувати, відбудеться по ньому удар. Росіяни дуже хвилюються, аби це не сталося саме там перед 9 травня чи на 9 травня, щоб їм не іспортили праздник, що називається, головне свято Росії за весь рік, 9 травня тепер, як ми знаємо. І отже, ця дата наближається, ще Україна отримала далекобійні атакамси, і є така гіпотеза, припущення, що найближчим часом може відбутися атака саме по Керченському мосту. От Сергій Кислиця і, так би мовити, пожартував на цю тему. Хоча це той випадок, коли дійсно у жарті є велика складова правди. І удари по Керченському мосту вони вже відбувалися і будуть відбуватися. Це відкрито, про це говорять і представники ГУР, і Служби безпеки України, керівництво наших спецслужб, що це ціль дуже важлива, можливо, номер один, можливо, одна із найбільш пріоритетних цілей для України зараз. І, очевидно, таку операцію готують. І коли вона відбудеться, точно сказати не можемо, але окупанти, росіяни чекають такої атаки саме 9 травня або близько до цієї дати. Ну і Ілон Маск тим часом теж відзначився своєю одіозною заявою. От ексцентричний американський мільярдер вирішив теж у соцмережі X, якою він володіє, висловитися на тему намірів Росії захоплювати українські території. Маск вважає, висловив свою впевненість, що Путін не відступить від своїх агресивних планів, поки не захопить Запоріжжя, Херсон, Одесу та інші області, які задекларовані в російській так званій Конституції як територія Росії. Отже, Маск навіть написав про те, що, на його думку, окупація Одеси – це лише питання часу, і воно, власне кажучи, має відбутися, на думку одіозного американського мільярдера. Крім того, він написав, що він впевнений, що Росія не зупиниться, аж поки не включить у свій склад Донецьк, Херсон, Луганськ, Запоріжжя, ось ці регіони, як це заявлено там у російській конституції тощо. Маск не вперше відзначається такими от заявами на користь Росії. Фактично такі заяви грають на користь російської пропаганди. Вони розходяться дуже широко серед аудиторії самого Маска, серед англомовної, світової, глобальної аудиторії. Ну і в цьому випадку знову підігрує Путіну, підсилює таким чином російські пропагандистські позиції Ілон Маск своїми дописами. В цьому випадку, знову ж таки, ніякої управи на Маска немає, його вже намагалися урезонити, намагалися говорити з ним як з людиною, мовою аргументів. Якщо етичні, скажімо так, доводи не діють, то принаймні логічні мали би діяти, але на Маска це абсолютно не працює, в нього своя логіка. І знову ж таки, наприклад, пропозицію відвідати Україну, запрошення відвідати Україну, які лунали на найвищому рівні, Маск наразі ігнорує, відхиляє, продовжує свою таку шкідливу риторику, підігруючи насправді росіянам. Згодом, я думаю, ми розгадаємо цю таємницю, чому у Маска саме такі настрої, позиції. Тут не тільки бажання виділитися, виглядати ексцентрично чи привертати увагу публіки. За цим може стояти щось більше.